Економія коштів та максимальний комфорт – такі головні складові програми з реновації тролейбусного парку Кривого Рогу. Відповідно до цієї програми машини демонтуються фактично до нуля, після чого повністю відновлюються, проводиться заміна кузовного заліза, гальмівної системи, освітлення салону, тролейбуси заново утеплюються. Учитывая сложную экономическую ситуацию в стране, высокую стоимость нового подвижного состава, а также значительный износ существующего подвижного состава в троллейбусном предприятии нашего города, в 2013 году по инициативе и поддержке Юрия Григорьевича Виркула начаты работы по проведению капитального восстановительных ремонтов тролейбусов предприятия «Криворужский городской троллейбус». Ремонты троллейбусов достаточно серьезные. Во время проведения этих ремонтов все узлы, все агрегаты, все системы троллейбуса подвергаются либо замене, либо капитальному ремонту. За час роботи програми міський тролейбусний парк поповнився сімома капітально відремонтованими машинами. До кінця поточного року на лінію планується випустити ще 5 повністю відреставрованих тролейбусів.